Дай еще раз. Ми зберемося на ті неділі. Де це там? Так. Хто там з вас ініціативна група? Я запрошую. Представники управління соціального захисту. Я запрошую. Я запрошую представника залізниці. Представника, я буду відповідати Тарасу Шмерину. І ми сядемо спокійно, встановки і рішимо. Ми почуємо дві сторони. А тому що вам треба допомогти це обласно. На яке время? На понеділок давайте робити. У нас імпорт подавав, щоб нам 8-7 місяців. Воно говорить, вони нам не підтримують. Ні, ну ви будете. Ви до нас так прийшли. Ви мені починаємо реагувати.